Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Так, друзі, спеціальний ефір на Радіо НВ триває, і ми продовжуємо говорити про справи міжнародні. На прямий зв'язок зі студією виходить директор Інституту світової політики Євген Магда. Пане Євгене, добрий ранок, слава Україні! Героям слава, доброго ранку. А розпочнемо ми з допомоги від Сполучених Штатів. України Білий Дім таки оприлюднив запит до американського конгресу із фінансуванням пакета допомоги на загальну суму 106 мільярдів доларів. Більша частина передбачається для України, це понад 60 мільярдів доларів. Решта грошей для реагування на ситуацію в Ізраїлі і інші актуальні проблеми. А от скажіть, будь ласка, які шанси для нашої держави таки отримати ці гроші у цих, ну, непростих умовах? Ми маємо розуміти, що це гроші, знаєте, це тест на наше усвідомлення державних фінансів. Тому що сума, коли з 9 нулями, тобто і з'являється дуже багато різних речей, і це зразу, ну, виникає там фантазія, як я цим розпоряджуся і так далі. Насправді, для Сполучених Штатів ця сума не надто велика, ну, з огляду на масштаби їхнього бюджету. Але вона показова, і показовий той факт, що як Джозеф Байден подав цю суму і цю бюджетну пропозицію. Він наголосив, що це гроші, які допомагають розвивати американську промисловість, американський військово-промисловий комплекс, а це, ну, знаєте, як в Радянському Союзі говорили, що американський військово-промисловий комплекс – це улюблена дитина американських імперіалістів. І, відповідно, тут буде такий, я б сказав, і внутрішній, і зовнішньополітичний посил. Тому що внутрішньополітичний посил – це нові робочі місця, а зовнішньополітичний посил, і він є дуже потужний, в тому, що буде Сполучені Штати, відповідно, надавати допомогу зразу групі союзників. І Україна потрапила фактично в низку країн західного впливу. І це, очевидно, буде дратувати Росію. Я думаю, що Росія буде дуже до цього негативно ставитись. Ну, вже є реакція на промову Джо Байдена, про це ми трохи згодом будемо говорити, що там Піскову не сподобалося, Путіну не сподобалося, що із Хамасом Путіна Байден порівняв. Але зараз трошки про гроші. Ви кажете, що для Сполучених Штатів 60 мільярдів гроші невеликі, а для нас це ж на 7-8 місяців війни. Ну, насправді, різні розрахунки, хтось каже, аж на рік вистачить, хтось каже, на 7 місяців, а потім будемо сподіватися на нову підтримку. А от як це працюватиме? Ну і загалом щодо виділення цих грошей, ми пам'ятаємо, тимчасовий бюджет конгресмени ухвалили без грошей для України, а йшлося тоді про меншу суму. Чи маємо сподівання таке, що зараз це трапиться? Ну, звісно, коли Палата представників нового спікера обере. Так, ми зараз зацікавлені в обранні нового спікера Палати представників, по-перше, тому що без цього не буде подальшого руху жодного нормативних документів в нижній палаті Конгресу, з одного боку. З іншого боку, ми маємо розуміти, що ця ув'язка України і Ізраїлю, ну, і України, Ізраїлю і Тайваню, в принципі, це достатньо потужний аргумент для того, щоб це питання було позитивно вирішено. І це реалістичний, дуже реалістичний момент, що нам ці гроші виділять, тому що питання не буде стояти настільки політично, як це було про виділення грошей виключно Україні. Я думаю, що не так багато законодавців, конгресменів, які готові в нинішній ситуації говорити про те, що ми не будемо виділяти гроші Ізраїлеві. Тому Білий Дім тут, знаєте, мовою шахів поставив виделку своїм опонентам, насамперед своїм опонентам з Республіканської партії, і, наприклад, реверанс військово-промисловому комплексу – це теж привіт. Привіт від віслюків слонам, тобто від Демократичної партії Республіканській.
Угу. Ну і щодо обрання спікера, хороша новина для України в тому, що соратник Трампа більше не є кандидатом на посаду спікера Палати представників. А як ви вважаєте, тепер справа піде швидше? Швидше оберуть спікера? Чи все-таки питання і надалі затягуватиметься? Ви знаєте, ситуація, яка склалася в Палаті представників, вона настільки унікальна, що чітко прогнозувати, я от чесно кажу, я не візьмусь. Це не буде рандомна кандидатура. І я думаю, що це буде політик, який зможе працювати не один місяць точно. І він повинен, очевидно, уроки пана Маккарті певні винести для себе. І він йому буде працювати непросто. Тому український досвід спікеріат, думаю, можна було б зараз транслювати для наших стратегічних партнерів і розповідати, як ми з цього виходили з цих проблем. Правда, я не можу собі уявити, щоб в адміністрації Байдена там влаштували якесь голосування, свого часу в 2000 році адміністрація Леоніда Кучми ініціювала і створення парламентської більшості, і добровільну примусову відставку тодішнього голови Верховної Ради пана Ткаченка. Тобто тут досвід не завжди буде працювати. Але я, звичайно, жартую. Я думаю, що для американців розуміння того, що потрібно діяти і потрібно буде ж достатньо швидко ухвалювати нові бюджетні документи, і це питання протверезить і гарячі голови. 100%. Ну і це приємна новина для України, що не тільки за українську допомогу мають проголосувати, ще й іншим країнам, ви про це сказали, демократичного табору країнам. Ну, а з іншого боку, там внутрішніх багато документів потребують голосування, можливо, тому саме не зволікатимуть зараз американські конгресмени із обранням спікера. До промови Джо Байдена ближче пропоную підійти. Пам'ятаємо, у четвер ввечері він звернувся до американців, засудив дії Хамасу і Путіна. Це з такого найяскравішого. Заявив, що напади на Ізраїль і вторгнення в Україну мають спільні мотиви. Ці слова в Кремлі дуже не сподобались. Пісков говорив, Росія вважає неприйнятним порівняння Путіна із палестинським Хамасом. А скажіть, будь ласка, а що ці слова означають для України і українців? Президент Сполучених Штатів публічно, отак на весь світ, прирівнює діяльність Путіна із діяльністю терористичного угруповання. Що нам із того? Ну, по-перше, давайте нагадаємо один простий факт, що, значить, порівнювати Путіна з Хамас Пісков вважає неприйнятним, але зустрічатися з Ісмаїлом Ханьєю, одним з лідерів Хамас, Сергій Лавров вважав цілком прийнятним, а робив це неодноразово. Тобто, хай вони або кремлівські зірки поправлять, або спаські ворота змажуть. Тому що вони у них якось неправильно скріплять, я б сказав. Відповідно, для України я, можливо, дозволю собі досить пафосне порівняння, але я не виключаю, ми просто це побачимо достатньо швидко, що це буде на кшталт, можливо, відомого берлінського виступу Джона Кеннеді. А може це буде щось на кшталт фултонської промови Вінстона Черчилля. Про це ми побачимо, швидше, ніж сучасники побачили цю ситуацію з політиками, про яких я сказав, тому що ми живемо в світі, який інформаційно крутиться набагато більш швидко і енергійно. І відповідно, я скажу, що для України дуже важливо, що Байден сказав, що Україна не залишиться на самоті, що Україна буде продовжувати отримувати допомогу, і що Україна буде і надалі важливим гравцем для Сполучених Штатів. Це, на мою думку, надзвичайно важливо і це надзвичайно потрібно. Президент Зеленський назвав промову президента США Джо Байдена дуже потужною, подякував за допомогу штатів, запевнив, що разом країни не дозволять знищити свободу і демократію. Каже, разом ми не дозволимо ненависті знищити свободу, а терористам демократію. Україна вдячна США за підтримку і непохитну віру в те, що гуманізм, свобода, незалежність і міжнародний порядок –
ґрунтований на правилах, які мають завжди перемагати. Це була цитата нашого президента. Це відповідає тезам промови Байдена. Але скажіть, будь ласка, чи дійсно цю промову оцінили в політичних колах України? Ви знаєте, в умовах війни в Україні політичні кола, вони мають такий ситуативний характер. Я поки у всякому разі не бачив публічної критики промови Джозефа Байдена серед українських політиків. Але і ну зрозуміло, що Володимир Зеленський як президент України повинен був її належним чином оцінити. Все ж таки, я думаю, що наші політики зараз більше зайняті тим, що вони тримають кулаки за відповідне голосування американців, а не тим, щоб давати оцінку виступу Джозефа Байдена. Дякую. Що ж, подивимося, як воно буде далі. Поки ще трохи про Ізраїль і про Палестину, і про Хамас. Росія заплатить за підтримку палестинського угруповання Хамас після перемоги над ним ізраїльських сил. Так каже член правлячої партії Ізраїлю Амір Вейтман. А от скажіть, будь ласка, це емоції чи цей так званий внесок Путіна дійсно може змінити ставлення до Російської Федерації в Ізраїлі? Ви знаєте, звичайно, наші слухачі зараз скажуть, що була розмова Нетаньягу і Путіна, ну і вони давні знайомі, в принципі, і це невеликий секрет. Телефоном вони розмовляли, так нагадаємо слухачам. Так, але в будь-якому випадку мені видається, що Ізраїль зараз нагадує того самого перехожого, який побачив злу собаку, яка, даруйте, вже встигла запустити ікла йому в ногу чи в руку, ну, бо смерть біля 1300 ізраїльтян і іноземців на території Ізраїлю – це надзвичайно великий виклик. Ну, і сама ситуація 7 жовтня – це надзвичайно великий виклик. І, відповідно, зараз Ізраїль готується до військової операції. Я думаю, що вона буде, тому що масштаб втрат, який Ізраїль зазнав внаслідок атаки Хамас, він ну не дозволяє Нетаньягу, навіть коли говорять і в принципі обґрунтовано припускають, що він буде відправлений у відставку після завершення бойових дій, наголошую, не зараз, то відповідно він буде шукати можливості для того, щоб піти у відставку так, щоб ну залишити за собою певні позитивні моменти. Слухайте, а щодо військової операції і втручання в ситуацію Сполучених Штатів, ось вчора Bloomberg написала, що США вплинули на плани Ізраїлю щодо наземної операції в секторі Гази. А як ви це бачите? Змінили плани ізраїльтяни насправді чи на прохання, чи на вимогу Сполучених Штатів, поки не розпочали наземну операцію, зважаючи на ту велику кількість цивільного населення, яке може постраждати або навіть загинули? От про що це знову таке? Я думаю, що адміністрація Байдена не може собі дозволити публічно асоціюватись з кровопролиттям серед мирного населення в будь-якій частині світу. І палестинська автономія в цьому випадку не є виключенням. І відповідно, тому Ізраїль, я думаю, буде поки що продовжувати тактику такого точкового винищення своїх опонентів з Хамасу. Ну, це вже добрий тиждень триває, може навіть і більше. Тобто така помста, ну, це в принципі в практиці ізраїльських спецслужб, і це те, що вони дуже добре вміють робити. Але зайти в сектор Гази і, ну, там, умовно кажучи, повністю все зачистити, я думаю, це є технічно неможливо. Ізраїлю буде потрібна якась символічна перемога, умовне там знищення штаб-квартири Хамас чи умовне знищення якоїсь будівлі, яка потім буде оголошена, якщо вона такою реально не є, місцем, де перебували керівники Хамас. Тобто медійний компонент цієї операції безумовно буде присутній. Тут, я думаю, не має бути сумнівів. І ми відповідно на це будемо бачити цієї осені. Це в мене в принципі немає сумнівів.
Угу. Тоді ще одна важлива подія тижня, яку хочу з вами обговорити, це візит диктатора Путіна до Китаю. Ну, треба віддати йому належне, не побоявся, полетів до Пекіна, напевно, дуже треба було. Відбувався візит вівторок-середу, 17-18 числа. Червоні доріжки, там теплі рукостискання ми бачили. За зустрічю Путіна і Сі Цзіньпіня спостерігали. І за їхніми запевняннями у подальшому розвитку двосторонніх відносин. Навіть неприємну заяву Орбана, який війну спеціальної операцію назвав, також пам'ятаємо і чули. Але скажіть, будь ласка, у підсумку, що привіз Путін із Китаю, про що вдалося домовитися, і чи можна цей візит російського диктатора назвати для нього вдалим? От вдалим в чому? Я вважаю, що Путін залишив межі пострадянського простору вперше після видачі ордеру на його арешт Міжнародним кримінальним судом. І він не міг чинити інакше, тому що якби він проігнорував запрошення Пекіна, то я не думаю, що з ним би всерйоз про це говорили далі. Це раз. Друге, за словами Путіна, вони 3 години вели розмову на конфіденційні теми з головою Сі. І ясно, що це не буде настільки відкрито оприлюднюватись. Я думаю, що Росія зараз буде створювати ілюзію того, що вона досягнула, що вона отримала індульгенцію від Китаю на певні дії на фронті російсько-української війни. Росія добре вміє грати в подібні речі на межі психології і політики і буде просувати відповідні меседжі достатньо ефективно. Я звернув увагу, читаючи заяви Путіна, на те, що він сказав, що, мовляв, Росія займає належне місце серед торговельних партнерів Китаю. Хоча товарообіг між Росією і Китаєм та товарообіг між Сполученими Штатами і Китаєм або, відповідно, Європейським Союзом і Китаєм, він не до порівняння. Там кратна відмінність, і це факт, який всім відомий. Тобто Путін любить оперувати цифрами, пам'ятаєте, як він любить розповідати про начебто знищену українську техніку, про кількість танків спалених, але в даному випадку чомусь цифри залишили за кадром. А я думаю, що для Путіна буде важливим не допустити позиціонування Китаю як такого спроможного домовлятися з Сполученими Штатами. І на це теж буде направлена російська пропагандистська машина. Але я не думаю, що він привіз з Пекіну якесь рішення в військовому сенсі. І про це мені підказує той факт, що він на зворотньому шляху завітав до Ростова-на-Дону, тобто показовує цей візит до штабу військового округу, для того, щоб фактично до штабу дій в Україні, для того, щоб показати військовим свою підтримку і свою готовність з ними далі взаємодіяти. А Лавров в цей час у Пхеньяні побував, із Кім Чен Ином поговорив, і той заявив про готовність активізувати співробітництво та обміни з Росією і будувати перспективні і далекосяжні відносини із нею. Що все це може означати? Таке зелене світло для Кім Чен Іна? Ми вам боєприпаси, ви нам технології? Розумієте, Кім Чен Ін, я думаю, отримує по дипломатичних закритих каналах достатньо потужні сигнали про те, що якщо він почне продавати Росії боєприпаси, то це буде робити і Південна Корея, яка так само має відповідні запаси. Я думаю, що розвідувальна робота спецслужб обох держав, вона поставлена на високому рівні, і вони мають достатньо непогане уявлення про і стан запасів, і динаміку їх зміни. Відповідно, Корейський півострів все-таки залишається, знаєте, постійним кандидатом на статус гарячої точки. І Кім Чен Ін навряд чи, все-таки як людина, яка має досвід навчання на Заході, навряд чи він не розуміє подібних сигналів з боку представників, що якнайшвидше Сполучених Штатів. А от трикутник Росія, КНР, КНДР, наскільки там можуть бути цікаві оборудки, це тема, яка теж буде проявлятися ближчим часом, тому що для цього трикутника, характерний не лише авторитарний стиль управління, але й можливості впливати на подальший розвиток подій. Тобто Китай, наприклад, він, я думаю, глобально зацікавлений в тому, щоб в світі
менше було демократичних цінностей, а більше правил сильної руки. Ну і тут знову таке відкрите питання. Ще одна теоретична гаряча точка. Тайвань має на увазі. А як вважаєте, чи чекати загострення там, чи піде офіційний Пекін на такі кроки? Я думаю, що ні. Ну, ближчим часом до зустрічі у Сан-Франциско Джозефа Байдена і Сі Цзіньпіна точно ні. Ну, тому що це було б, ну, знаєте, все-таки too much, занадто. Але я взагалі прихильник тієї думки, що перші тижні широкомасштабного російського вторгнення змусили Китай переглянути свої плани стосовно можливого вторгнення на острів Тайваня, бо до Республіки Китай, тому що російська і китайська військові доктрини, вони, в принципі, подібні, і КНР просто побачила, що може бути з китайською армією в разі цього вторгнення. І ми маємо бути свідомі цього, що економічне значення Тайваню для Сполучених Штатів набагато вище, ніж значення України, і вони можуть надати допомогу швидше, попри те, що, в принципі, публічно Сполучені Штати не ставлять під сумнів територіальну цілісність Китаю. Пане Євгене, я вам дуже дякую за коментарі сьогодні і завжди дякую, що вийшли на прямий зв'язок зі студією. Євген Магда, директор Інституту світової політики, говорив зі мною. Друзі, ми йдемо далі. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.